Згадати тих, хто віддав своє життя на Майдані «День гідності та свободи» при Карпатському університеті, вшанували героїв Небесної Сотні та Романа Гурика. Біля обеліска, присвяченого студентам та викладачам, які загинули у боротьбі за незалежність України, відбулося віче реквієм. Сюди зійшлися близько 100 івано-франківців. Передусім згадують Романа Гурика, котрий навчався на філософському факультеті вишу та так і не встиг його закінчити. Нині про нього добре пам'ятають всі, навіть ті, з ким юнак не був особисто знайомий. Роман Гурик для мене – це уособлення вольової особистості насамперед і того, хто віддав життя за Україну. Він був дуже добрим, відкритим, відвертим, щирим. І він дуже любив нашу державу. Тобто він одним із перших поїхав в Київ на Майдан і від самого початку там і був. На подвір'ї вузу пам'ять про загиблого активіста та Небесну Сотню вшанували хвилиною мовчання, а далі поклали квіти до стели. Представники університету зазначають, люди не повинні забувати про тих, хто поклав своє життя в боротьбі за Україну, та називають такі події уроком історії. Наші студенти просто кожного дня, ходячи попри цю стелу, вони десь звіряють свої дії з його діями. Якщо ми забудемо, не дай Бог, якщо ми не винесемо з цього урок, то ми як держава не відбудемось. Тому це просто катастрофічно важливо розуміти ті цінності і ті досягнення, які нам надала Революція Гідності. Наступні заходи щодо вшанування пам'яті героїв при Карпатському університеті відбудуться 20 лютого. Тетяна Пасічник, Італія Магалаті, телеканал 402.